Вітаю усіх, хто нас дивиться. З новинами дня у студії Марія Котенко. Коротко про головне. Представник Європейського центру прав ромів Джонатан Лі у Тернополі поспілкувався із ромами, на табір яких напали 22 травня. 150 людей протестували на наявність гепатиту С у Тернополі. Скелети 14 вояків УПА знайшли біля Шумська. В головному відділенні Укрпошти Тернополя репрезентували виставку марок «1030-ліття хрещення Київської Русі». Представник Європейського центру прав ромів Джонатан Лі сьогодні прибув до Тернополя. Він поспілкувався із ромами, на табір яких напали 22 травня, та зустрівся з керівником поліції області. Більше у сюжеті. Позаду мене представники Європейського центру прав ромів спілкуються із ромами, які проживали в таборі, що згорів у травні у Великій Березовиці. І вони запитують ромів про те, як заробляють на життя і чи вже встигли відновити документи, які згоріли у вогні. Це місце, де зараз проживають роми, які покинули табір у Великій Березовиці. Роми відмовилися називати свої імена та прізвища. Погодилися спілкуватися на камеру за умови, що ми заретушуємо обличчя. Вони також попросили не вказувати нинішнє місце розташування їхнього табору. Не беруть циганів на роботу, бо бояться. Бояться. Я своїм трудом роблю, я копаю метал. Де попало, я ходжу по свалках, по мусорниках ходжу. Потім ще якийсь метал, папір, таке збираємо, здаємо. І купуємо дітям їсти, щоб було на 2-3 дні їсти. Ми обратились у поліцію, написали заявлення, в тому, що у нас при пожарі були уничтожені, там що було, у нас що згоріло. Вони нам казали так, що прийдете через 2 тижні. Потім пройшло вже набагато більше времени. Вони нам не видали ніяких документів, тільки ту довідку, типу підтвердження, що в нас і згоріли там документи, що був пожар, там нальот тих неповнолітніх. І так нам об'яснили, що типу, може і зроблять, а може і не зроблять. Вони, в общем, ну, вони не знають. Поліція наша, наскільки я бачу, дивлюся, вони до нас нормально відносилися. І навіть в перший день, коли у нас була то та вся трагедія пройшла, вони нас підійшли до нас і казали, каже, ви на то місце вже не повертаєтеся. І вони зараз мали би звернутися по то, щоб відновити свої документи. От, правда, як це буде практично, поки що невідомо. От, тому що вони свої перші документи виробляли на Закарпатті, і фактично форма номер 1 зберігається там. Представник Європейського центру прав ромів Джонатан Лі розповів, що запитав у ромів в Тернополі, чи намагався хтось їх захистити. Ми спілкувалися з людьми, з ромами, які проживають на території Тернополя, Тернопільської області, і вони все ж таки говорять про те, що вони переживають за своє життя. У них все ж таки є такий страх, відчуття тривоги. Але тим не менш, в Тернополі, на відміну від інших областей України, люди дуже схвально відгукнулися про відносини з поліцією. Дуже створені, дуже такі нормальні, доброзичливі відносини з представниками поліції, що взагалі не є характерно для тих ромів, які ми спілкувалися в інших областях. Проблема з дискримінацією, або як називається, антициганизмом відносно ромів, не є проблемою тільки для України. Це проблема характерна для всієї Європи. Джонатан Лі зустрівся з начальником Нацполіції області Олександром Богомолом, щоб дізнатися, на якому етапі розслідування нападу на табір ромів у Великій Березовиці. Результати розслідувань тих фактів, що вже сталися, вони є на контролі і буде однозначно чітке розслідування і притягнення винних до осіб, незалежно до яких вони національностей відносяться і до яких там груп соціальних. Представник Європейського центру прав ромів зауважив, що скерує запит до управління Нацполіції Тернопільщини, щоб дізнатися, скільки разів протягом останніх років в області нападали на ромів і чи почастішали ці випадки, щоб з'ясувати причину і чи є цей конфлікт через расове протистояння. Ірина Терлюк, Юрій Багрій. Новини.
Зазначу, 22 травня до табору ромів, який був розташований у Великій Березовиці, що поблизу Тернополя, прийшли 12 осіб. Вони погрожували та стріляли із травматичного пістолета. Підпалили намети, в яких жили роми. Поліція порушила кримінальну справу за статтею «Хуліганство», вчинене групою осіб. Координатор взаємодії з громадськістю Уповноваженого Верховної Ради з прав людини в Тернопільській області Володимир Шевченко повідомив, що 30 травня дві сім'ї ромів, четверо дорослих і 13 дітей, табір, яких спалили поблизу Тернополя, вивезли на Закарпаття. Третя сім'я досі проживає на Тернопільщині. 150 людей протестували на наявність гепатиту С. Акцію з 9 до 14.30 на театральному майдані проводила громадська організація «Джерела громадського здоров'я». Тестували безкоштовно, результати повідомляли через 15 хвилин після здачі аналізів. Сьогоднішня акція присвячена Всесвітньому дню боротьби з гепатитами, який святкується завтра. Але так як сьогодні робочий день, ми вирішили провести її сьогодні. Як завжди в нас в Західній Україні, субота – день городів. Тому застати когось дуже складно. Ми проводимо акцію, яка спрямована на інформацію і просвітництво серед населення про шляхи передачі і протікання і боротьбу з вірусними гепатитами. Конкретно сьогодні в нас тут в мобільній амбулаторії відбувається тестування на гепатит С. Тестування швидкими тестами всіх бажаючих, тому що гепатит С протікає безсимптомно і людина може бути хвора і не знати про свій діагноз і не знати, що їй потрібно лікуватися. А коли гепатитом С хворієш довго, він переходить в хронічну стадію, потім призводить до цирозу печінки і до раку печінки. Чув, що гепатит – це така небезпечна хвороба, яка зараз, в принципі, лікується. І хотілося б знати, чи в мене часом її нема, тому що свого часу мені робили операцію і переливали кров. І бувають випадки, що під час таких маніпуляцій заражають і тим гепатитом С. Ми тестуємо таку групу, тобто споживачі інъекційних наркотиків, жінки комерційного сексу і чоловіки, які ведуть секс з чоловіками. Що можемо сказати з свого досвіду, то кожен другий, який попадає в уразливу групу, він інфікований гепатитом С. Черга стоїть, бажаючих багато. Це говорить про те, що люди вже свідомо підходять до свого здоров'я. Інформаційно-просвітницьку акцію «Гепатит С. Час тестуватись, час лікуватись» в Україні проводять з 2003 року. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини. Виявили 5 інфікованих на гепатит С, повідомила директор громадської організації «Джерела громадського здоров'я» Тетяна Козарецька. Скелети 14 вояків УПА знайшли біля Шумська. Їх захоронили після Другої світової в окопі Першої світової війни, який використовували НКВД-сти для таємних поховань. Дослідження упродовж 2 тижнів проводять працівники меморіально-пошукового центру «Доля» Львівської обласної ради. Це розкопки окопів часів Першої світової війни. Він знаходиться на околиці Шумська. Із 9 липня фахівці меморіального підприємства «Доля» проводять дослідження. Розкопали 75 метрів окопу із 300. Кістки є хаотично скинуті, тобто один на одного будь-як. Є пошкодження у вигляді кульових отворів. Також є ломані кістки. Це підтверджує той факт, що вони загинули в бою. Також ми на них взуття не спостерігаємо. Особи тут є в межах до 25 років, молоді, як і чоловіки, так і жінки. Це захоронення, за словами керівника пошукових робіт Володимира Харчука, післявоєнне. Тіла людей, похованих тут, звозили НКВД-сти. Те, що це останки вояків УПА, Володимир Харчук пояснює так. Те, що це вояки УПА, ми підтверджуємо артефакти, які були знайдені з ними. Це, наприклад, гудзики одностроїв як німецької армії, так і одностроїв радянської армії. Також гудзики цивільного одягу і інші атрибути, там кишеньковий ножник. Один мав, наприклад, також і хрестик. Значить, це ми можемо підтверджувати те, що це є християни, а не інші національності, так скажемо.
Також ми говоримо про те, що ці вояки УПА, що вони не обов'язково були всі розстріляні, вони були взяті з поля бою мертвими або пораненими і могли їх бути добити. Є два явних докази цього. Це в одного і в другого, в двох вояків в тазовій частині є прострілені тазові кістки. Прострілені з кулею, видно добре чіткий вхід кулі і вихід. Судмедексперт, який приїжджав і оглядав ці кістки, також підтвердив, що це є кульове поранення. Підтверджує факт захоронення вояків УПА на цьому місці і місцевий житель Василь Петрук. Без сумніву, це останки вояків УПА. Чому? Тому що як житель Шумська і спілкуючись із багатьма жителями ще в радянські часи, які старожили, які пам'ятають той період, всі пошепки розказували про те, що тут в цих окопах є поховання вояків УПА і що там, де сьогоднішня міліція, їх туди привозили, там їх виставляли на впізнання і після цього вивозили в ці окопи. Поки що невідомо, скільки тут було захоронено чоловіків, а скільки жінок. Зараз ми не можемо так сказати вам точно, тому що ми ще всіх не ексгумували. Ексгумували тільки одну найбільшу яму, це 8 останків. Останки, можу що сказати, досить такому поганому стані. Видно, що перед тим, як вони були захоронені, вони довго лежали на повітрі, тому кістки погано збереглися. Це якраз підтверджує знову ж таки той факт, що це були воїни повстанської армії, яких забрали з поля бою, а потім в центрі міста Шумськ в даному випадку виставляли на впізнання людям. Вони могли лежати зі свідчень людей навіть до тижня. Тарас Бурак, Юрій Багрій, новини. Цього року працівники меморіально-пошукового центру «Доля» Львівської обласної ради окоп на околиці Шумська досліджувати більше не будуть. Голова Шумської районної ради Тарас Корець повідомив, що рештки вояків УПА будуть перепоховані на меморіалі, а на місці дослідження окопу будуть встановлений хрест. Понад 200 марок та поштових конвертів представив на філателістичній виставці «1030-ліття хрещення Русі України. Письменство і сакральна архітектура» тернопільський колекціонер Василь Дідух. Виставка складається з 4 розділів, а самі експонати автор розмістив на 80 аркушах А4. Подробиці у сюжеті Анжели Шове. Василь Дідух колекціонує марки понад 25 років. Над укладенням виставки, присвяченої хрещенню Русі України, працював понад півроку. Щоб сформувати, допустимо, такий один стенд, який складається з 16 аркушів, порядка входить, значить, є принцип такий. Значить, на одному листку повинно бути не менше 5 марок, при тому всі вони мають бути або гашені, які прийшли просто, або чисті, або не менше 2 конвертів. Значить, в такому принципі, значить, підбирається, допустимо, по розділу філателістичний матеріал. Допустимо, якщо йде мова про письменство, значить, треба підібрати Кирила і Мефодія, які ввели кирилицю слов'янських народів. І, звичайно, треба відкрити каталоги, літературу, подивитися, які були випуски цих марок, цих поштових відправлень, їх зібрати, а потім в хронологічному порядку розташувати тут, в цій експозиції. Автор систематизував марки та поштові конверти за розділами. Український спадок Київської Русі, дерев'яні храми України, святині Тернопільщини, храми України в іноземних поштових марках. Найдавніша марка, яку представлено в експозиції, датована 1919 роком. На ній зображено пам'ятник князю Володимиру. Її видрукували на замовлення директорії у вигнанні. У поштовий обіг марка не надходила. Отець Роман Дучак каже, виставка має просвітницький характер. Ми розуміємо важливість події, яка зображена. Це ми говоримо про християнство. Отже, ми говоримо про своє просвідчення. Це є листи, марки, які посилаються, можливо, не так часто, як би цього хотілося, але в кожному разі я особисто працюю в такій установі, митрополитчій курії, де ми
використовуємо дуже багато конвертів, марок. Звичайно, марок ні, бо маємо спеціальний договір, марок не клеїмо, але хотілося б, звичайно, і приклеїти марку, якщо це десь далеко чи за кордоном. Отже, це є гарно, це є цікаво. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. Філателістична виставка Василя Дідуха діятиме у Тернополі до 24 серпня. У Тернополі сталася пожежа на вулиці Текстильна поблизу музею колекції ретроавтомобілів. Загорівся експонат цього музею – автомобіль БРДМ-2. Як повідомляє директор музею Тарас Демкура, цей автомобіль мали наступного тижня передати бійцям на схід України. Також він зазначив, що після пожежі ремонту машина не підлягає. Зараз Тарас Демкура у відрядженні передає телефоном. Військовий БТР військового часу, ну, вибили вікно. І всередині була спалена внутрішня частина. Тобто БТР, який, звісно, мав їхати на схід на війну, він був повністю підготовлений. Його просто молоде покоління знищило. Дуже шкода. Хотілося б якось, щоб батьки нагадали своїм дітям, що це таке. І якщо це щось зроблено як музей, то зроблено для них же за людські гроші. І що треба якось бережно відноситися до того, що є, якось виховувати. Треба це і в школах треба говорити, і в сім'ях треба говорити. Тому що мене просять цей музей забрати до Києва, але не хотілося б Тернопіль якось лишати таку родзинку нашого міста. Завтра, 28 липня, не курсуватиме поїзд Тернопіль-Іване-Пусте, а 29 липня – Тернопіль-Ходорів. Потяги відмінили через проведення ремонтних робіт на залізничній магістралі. Про це нам повідомила оператор довідки Тернопільського залізничного вокзалу Катерина Ткачук. Це всі новини цього випуску. З вами була Марія Котенко. На все добре.